Волонтери подарували Миколаївській бригаді морської авіації літак. Миколаївці влаштували костюмований забіг. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Як безоплатну благодійну допомогу бригаді морської авіації волонтери передали легкий транспортний літак АН-2. Це була моя дитяча мрія – мати літак. Це волонтер Єгор Шишкін. Сьогодні він передав літак Ан-2 військовим льотчикам з бригади морської авіації. Чоловік придбав його в 2015 році на обласному комунальному підприємстві «Міжнародний аеропорт Рівне», де техніку до 2014 року включно використовували для пасажирських перевезень. В жовтні літак транспортували до Миколаєва. Придбав я його в Рівненської авіакомпанії. Рівненська авіакомпанія наразі знаходиться в процедурі санації. В процедурі санації авіакомпанія здійснювала продаж залишкових активів. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була необхідність від командира даної бригади я дізнався про необхідність їх, і от ми домовилися, що я здійсню передачу даного літака. 10-та бригада морської авіації – єдина частина Збройних сил України, яка експлуатує літаки типу Ан-2, розповідає заступник командувача військово-морських сил з авіації Ігор Бензай. Бригаді літак використовуватимуть для початкової парашутної підготовки підрозділів морської піхоти, десантно-штурмових військ, спецпризначенців, а також курсантів Академії сухопутних військ. Всі початкові стрибки з парашутом повинні виконуватися з літальних апаратів з малою швидкістю. Для цього використовується або вертоліт Мі-8, або літак типу Ан-2. Крім того, це є унікальний літак, він може знаходитися з одної заправки в повітрі до 7 годин. І під час виконання навчань ми використовуємо його як ретранслятор при відпрацюванні завдань вертольотами в морі на максимальному тактичному радіусі. Також цей літак можна використовувати як для транспортних перевезень вантажів і службових пасажирів, а також для медичної евакуації. Він може здійснювати посадку з польових аеродромів і майданчиків, яких у нас по узбережжю дуже багато. Ан-2 може взяти на борт до 10 пасажирів та розвиває швидкість до 200 км на годину. Він економічніший в експлуатації та обслуговуванні, на відміну від вертольотів, говорить офіцер бригади морської авіації Максим Тюпін. Льотчики його ескадрилі керуватимуть цим літаком. Є запчастини на вертольотах, які дуже дорогі, там редуктори, лопастя, і в цих запчастинах є ресурс, вони випрацьовуються, тобто там 20-30 годин нальоту, і треба робити на них регламенти, роботи якісь. А на тут ці часи напрацювання більше, гораздо більше. В цій авіаційній бригаді два Ани. Один зараз капітально ремонтують на Вінницькому авіаційному заводі. Той, що сьогодні передав волонтер, наступного року за 2 мільйони гривень з держбюджету відремонтують так само у Вінниці, говорить Ігор Бедзай. За юридичними процедурами ми повинні по срокам служби виконати на ньому капітальний ремонт. Капітальний авіаремонт виконує Вінницьке авіаремонтне підприємство, яке має на це ліцензію. І ми плануємо в наступному році включити цей літак до плану ремонтів. Ан-2 – перший літак, переданий військовими приватною особою, і друга одиниця техніки подарована бригаді як волонтерська допомога. Вже експлуатується вертоліт К-226, переданий Львівською облдержадміністрацією. Ан-2 після капітального ремонту планують підняти у повітря вже наприкінці наступного року. Марія Савицька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Хеллоуін ран – костюмовний забіг, який у Миколаєві зібрав 20 людей. Стартували з рогу вулиці Соборної та проспекту Центрального та пробіг виколи через Садову, Мангнарівський сквер та Адміральську. Такий забіг в Миколаєві до Дня всіх святих організовують вперше. Його ініціатор – Любомир Борода. Ні на мить не знімає своєї маски. Маршрут ми хотіли зробити, щоб він був 6 кілометрів 666 метрів, таку символічну цифру. Але зараз ми його переграємо. Пробіжимо проспектом, звернемо на Садову, побігаємо по серцю міста.
Намалюємо там зірочку, потім по Адміральськи на Соборну площу і на місце старту повернемось. Розповідає, як він розуміє свято Геловіну. Для мене це свято – це продовження традицій предків. Якщо дивитись глибше, то саме сьогоднішня ніч є переломним моментом. Адже у давніх слов'ян, кельтів, не було розуміння осені і весни. Рахується, що сьогодні темні боги змінюють світлих, і грань між світами, світами мертвих і живих, дуже тоненька. Забіги у нас проводяться в нашому клубі Бородачі вже другий раз. Перший був на День Бородача. Сьогодні вирішили зробити такий тематичний забіг на Хеллоуін. З хлопцями спілкуємося у чаті, тому разом зібрались, вирішили надягти костюми та відмітити цей день. У мене костюм білого привида. Десь тиждень шукав, готував, шив і вирізав. Жінка допомагала ще. Пробігся містом і Денис Морозенко. Говорить про створення свого костюму. Версія, яка виникла щойно в таксі, це, типу, ваша вчителька російської мови Марія Івановна, якій розбиває серце ваше знання російської мови. Типу так. Все це було куплено в секонді, там за 80 гривень порізано, пошматовано і зшито якось так там, за півгодини. Це от такий тотальний фан, просто хтось там прив'язує до цього якусь релігію, якісь там обряди. А для мене це чисто фан так от нарядитися городським сумасшедшим і побігати містом. Буду бігти в образі чорта. Не знаю, хотілося чогось такого драйвового, веселого, нового, тому що відьмачка, кожен рок відьмачка, ні, сьогодні чорт. Дистанцію учасники забігу здолали за 40 хвилин. Насправді свято – це гарний настрій, це гарна компанія, тому не треба прив'язуватись до там, американське, чи єврейське, чи українське, там, чи якесь ще свято. Тому треба просто святкувати, мати гарну компанію, мати гарний настрій та веселитись. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я прийду слово у студію «Нового дня».